Візирка, чи не найвідоміша в кривбасі екологічна пам'ятка. За створення та збереження заказника на місці вже надіючих промислових об'єктів інгулецький комбінат навіть отримав державну нагороду в галузі науки і техніки. Протягом усього року, за підтримки інгулецького комбінату, працівники підприємства та небайдужі містяни влаштовували суботники, висаджували дерева. А на початку осені випустили на природу понад 200 фазанів. І ось чергова екологічна акція на візирці. На нове місце переїхали 500 кілограмів мальків дзеркального коропа. Ця риба допоможе боротися із осередками очерету та очищати озеро. Коропи стали сусідами для білого амура, якого комбінатівці привезли сюди навесні. Мы в начале года презентовали нашу программу, которая распространялась на 2018-2019 год. Мы в полной мере в этом году ее завершаем. Оно касалось и зарыбления ставков или карьеров. Мы ведем работы по самой прибрежной зоне. Мы выполнили расчистку, мы выполнили благоустройство этой зоны. Это любимая зона отдыха жителей жилмассива Ингулец. Кривого Рога к нам приезжают. и потому. Цей дуже важливий для нас. На Інгулецькому ГЗК наразі діє довгострокова екологічна програма. Один з її важливих пунктів розвиток та підтримка належного стану ландшафтного заказника Авізирка. Цього разу завдяки екологічним активістам, школярам та місцевим жителям, на схилах з'явилися Шовковиця, акація та Клен. І затянок від нового гаю буде зовсім скоро, і користь від міцного коріння, яке укріпить ґрунт, кажуть досвідчені спеціалісти. За словами еколога Івана Найденка, ці молоденькі шовковиці вже за рік будуть заввишки з людину. Учасниками екозаходів стали і школярі з Ингульця та широківських шкіл, які відпочивають тут з батьками улітку. По перше, місце вже облагороджує інгок. Треба, щоб тут був затишок, зелень для людей, які відпочивають. По-друге, оця круча дуже. Отут вона повзає осувається і закріпити. Ну як я люблю говорити, у природі нема жодного зайвого дерева. Учасниками екозаходів стали і школярі зінгульця та широківських шкіл, які відпочивають тут з батьками улітку. На Інгулецькому комбінаті кажуть: з наступної весни знову висаджуватимуть дерева та кущі. і так продовжать благоустрій заказника. Євген Клусовський, Юлія Стахальська, Євген Аністрад цей день.